14 жовтня українці відзначили одразу три найважливіші свята – Покрову Пресвятої Богородиці, День захисника України і День українського козацтва. В Коростені урочисті заходи розпочалися із мітингу пам'яті з нагоди Дня захисника вітчизни біля Коростенської районної державної адміністрації, де хвилиною мовчання та покладанням квітів до підніжжя пам'ятника жителям Коростенщини, які проявили мужність, патріотизм, самовіддане служіння українському народові та загинули за незалежність української держави на сході країни. Квіти лягли до меморіальних дощок коростенців Василя Петренка, Сергія Романчука, Василя Панасенка. Вшанували коростенці і борців за незалежну Україну всіх часів. Всі, хто виступали, говорили, це свято є особливо важливим, адже сьогодні українські воїни, ризикуючи своїм життям, відстоюють незалежність та суверенітет України у війні з російським агресором, аби ми жили в мирі і безпеці. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе! Героям слава! Гучно лунало на все місто, коли центральною вулицею йшла велика колона в рамках відзначення Дня захисника України. А ще у парку Древлянському була солдатська каша, яку могли скуштувати всі охочі, та ще щирі слова вітань захисникам та від захисників. Взагалі, що для вас це свято? Що сьогодні вас примусило прийти і взяти участь у заходах? Повага до наших воїнів, наших захисників, які захищають нашу країну зараз. Взагалі, ось таке свято, воно є потрібним для підростаючого покоління? Ну так, да. Ну, потрібне, щоб ми навчалися захищати свою країну. Ну, у нас тато військовий, діючий військовий, прийшли поздоровити наших захисників, наших козаків, здоров'я зі святом. І миру. Хлопцям, які там, не тільки хлопцям, всім військовим, хто знаходиться на сході України, здоров'я, крепкого здоров'я. А жінкам, дітям, жінкам, дітям і матерям дочекатися своїх дітей, чоловіків. Хочу перш за все побажати всім побратимам, які зараз знаходяться на фронті, швидшого повернення додому, щоб всі повернулись неушкоджені, здорові, щасливі, щоб сім'ї все ж таки дождалися кожного, хто зараз захищає нашу країну. І дуже приємно, що таке дійсно таке масовість в такому місці. Я бачу вперше, і мені подобається, що місто все ж таки вже закаляється цим патріотизмом, і хочеться, щоб тільки наростали оберти цього свята. Тому всіх коростенців вітаю святом Покрови, святом українського козацтва, святом Дня захисника України і бажаю, щоб всіх здійснювалися мрії. Ну, в першу чергу ми хотіли б привітати з Покрови, щоб у кожного чоловіка був Бог в душі, наших захисників, з ним захисників вітчизни, з Днем Козачества. От, хотім, щоб в этот праздник почувствовали себе настоящими патріотично настроєні такими людьми. Ну і всіх з праздничком, всього саме найкращого. Також 14 жовтня вже традиційно біля пам'ятного знаку скульптури Божої Матері Покрови Пресвятої Богородиці о 12-й годині відбувся святковий молебень за мир в Україні та процвітання рідної землі. Нашому